Андрій Нілов – учасник бойових дій на сході України. Чоловік потрапив до першої хвилі мобілізації, служив водієм у 299-й бригаді тактичної авіації. Андрій Нілов – один із тих, хто пам'ятає Дебальцеве та так званий «зелений коридор» Іловайську. Ми заїхали в зону через Старобешеве. Нас під конвоєм росіяни почали проводити по полях, збирати поранених, загиблих, займалися евакуацією. На виставці «Блокпост пам'яті» не вперше, відвідував у інших містах. Про емоції говорити не хоче. Знайомо. Воно, коли фотографії дивишся, знайоме місце. Але знайоме, тому що горбочки знайомі. А так, коли ми їздили, воно ще інший вигляд мало. Воно ще горіло все. А коли згадуєш ситуації, це і спека, і запах. А фотографії є сильні, звичайно. Серед відвідувачів виставки – учасник бойових дій на сході України Олександр Кротик із сім'єю. Чоловік служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. Говорить, виставка – це частинка історії, в якій він також брав участь. Це пам'ять. Якщо немає пам'яті, то не буде майбутнього. Коли люди пам'ятають те, що було, вони на цьому роблять якісь висновки. Певно, що я впевнений, що люди вже більше не захочуть такого повторити і будуть все робити в протилежному напрямку. 36-та окрема бригада морської піхоти від початку війни втратила 47 бійців. В експозиції особисті речі чотирьох військовослужбовців 1-го, 503-го та 137-го окремих батальйонів морської піхоти. Один з них – військовослужбовець, підполковник Загребельний. Людина дуже легендарна, вийшла з Криму в складі 36-ї бригади берегової оборони. Сьогодні його дружина покійного підполковника Загребельного проходить службу в нашій бригаді і надалі. В цьому році була п'ята річниця загибелі офіцера, і мати загиблого з рідною сестрою загиблого мали змогу приїхати на місце загибелі. Він загинув разом з старшим сержантом Корнєвим, який також сьогодні представлений в цій експозиції. Загинули в бліндажі від вибуху снаряда. Дуже важливо, що за 5 років після загибелі сина мати мала можливість побувати на тому місці, де він загинув. Місті в село Талаківка, Донецька область. Протягом 2019 року виставку «Блокпост пам'яті» у різних містах України відвідало 100 тисяч людей, розповідає автор експозиції Павло Нетьосов. Її зібрано із речей, наданих родичами загиблих та знайдених на передовій учасниками місії «Евакуація 200». У Миколаєві представлено понад 500 експонатів. Перший експонат з'явився 3 вересня 2014 року. Ми були на окупованій території, працювала пошукова група, і ми забрали деякі речі з поля бою Савур-Могилів. Саме з цього часу ми збирали експонати, а потім вони зайшли в велику виставку в Національний військово-історичний музей і в таку маленьку пересувну. Але вони всі справжні, тут немає жодної речі, про якої не можна розказати якусь історію. Шолом та елементи набоїв заплавлені у калюжу алюмінію, який витік зі згорілої БМП 30-ї механізованої бригади. Перший експонат знайдений пошуківцями місії «Евакуація 200». Ідея привезти виставку до Миколаєва виникла майже рік тому, говорить організатор Сергій Гусіді. Тут експонати подій Дебальцево, Іловайськ, Савур-Могила – це експонати наших загиблих побратимів, це події, які були 2014-2015 рік, це проєкт «Евакуація 200», де група волонтерів наших побратимів на сірій зоні, на нейтральній зоні шукали полеглих наших побратимів і повертали їх на рідні землі. Виставка триватиме до 7 березня у Миколаївському обласному центрі туризму. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.